Ну, в нашому селі Золотареві практично всі люди займаються вирощенням яблук. Вони в основному йдуть на переробку, на соки. Дуже би добре було, знаєте, якщо б знайшовся якийсь спонсор, якийсь підприємець, який би побудував якийсь міні-соковий завод. В кожному господарстві яблук багато, але на нинішній день вони під загрозою вирубки. Ціна не устраює нікого. А яблука краще, ніж польські, венгерські, коротше, любі європейські, тому що екологічно чисті. Я можу показати. Прошу. У Європі їм ціна 1 долар, а у нас 2-3 гривні, на ринку 10-12. Тобто той, хто виробляє яблука, дістає лише за труд. А торгаш на ринку має 2-3 рази більше. Тут у цьому підвалі 3 тонни з лишнім. А було тон 12. Поки жалко було давати за коробку з пішки кілограм. А далі буде видно. У нас то через рік усе врожай. Ця сторона один рік родить, друга сторона другий рік родить. Насюди змішалося і ту досить. На моєму участку 20 сотин, у другого сусіда 60 сотин і всі під деревами. У нього було, вважай, що на ящику 10 тисяч, то буде 12 ще з лишнім тонн яблук. Феркування – це основний сорт яблук у нашому селі. У нас і фестиваль тут був, День села, і називалося «Золоте яблуко, золота феркування». Феркування має таку характерну особливість. Років через 20, а може і 25, ви будете їсти перші яблука. Вона дуже довго росте, але зато дуже багато плодородить. От така нормальна, звичайна яблука, ну ми її називаємо звичайно нормальна, вона має висоту десь так, метрів 10-12, не менше, але вона вродить тонну яблук. Цим вже є по 100. От мені 70, а я їх так і пам'ятаю родять. А скільки цей сорт яблук може зберігатися? Просто до Пасхи.